Ми йдемо до закінчення нашого собрання, будемо мати молитву, але я хочу сказати, що брат Ніколай з Костополя, який ділився Божим Словом і говорив свідетельство, він деякі сказав фрази, які заставили мене глибоко думати, коли я сидів. То, що він сказав, що ми привикли до гостей, то правда. У нас багато гостів приїжджають, якось ми так не цінні, ми привикли до гостей. І ми привикли до великого собрання. Ми приходимо, новолюдне собрання, йдемо, теж ми привикли. Але ви знаєте, коли він розказав про тих казахів, які молилися, і там було невелике собрання, то в мене таке сильне бажання появилось, думаю, я хотів бути в такому собранні. Я думаю, кожен з нас згадує той момент, коли ми були в близькому спілкуванні з Богом. Може, невелике зібрання, може, небагато нас було, але Господь був з нами, відчували Його присутність, чули Його голос. За Мойсея написано, що Він був в пустині, в собранні з ангелом. Чудне общення. Коли Бог до нього заговорив, Мойсей, зніми обув твою, земля, на яких ти стоїш, це земля святая. Бути в общенні з Господом. Другу думку, яку я зауважив, і проповідь брата побудила мене теж до роздумів, і якраз я хотів би зупинитися на тих словах, прочитати місце Священного Писання, і я думаю, ви зрозумієте те, що я хотів би сказати. До Ефесянам написано в 6 розділ, я виборочно тільки для скорочення буду читати, бо йдемо до закінчення, йдемо до молитви. «Єсть на небесах Господь, 9 стих 6 глави Ефесян, у которого нет лицеприятия». Друге місце Божого Слова, те ж саме хочу сказати. Римлянам написано теж, послання апостола Павла в 2 главі написано так. «Ібо нет, 11 стих, лицеприятия у Бога. Те, которые не имея закона, совершили вне закона, погибнут. А те, которые под законом совершили, по закону осудятся. Потому что не слушатели закона праведны пред Богом, но исполнители закона оправданы будут. Ибо когда язычники, не имеющие закона по природе, законное делают, то не имея закона, они сами себе закон. Они показывают, что дело закона у них написано в сердцах, о чем свидетельствует совесть их и мысли их, то обвиняющие, то оправдывающие одна другую. В день, когда по благовествованию моему Бог будет судить тайные дела человеков через Иисуса Христа». Центральный стих 11. «Ибо нет лицеприятия у Бога». Уже було прочитано, чи брат нагадував Діяння апостолів, 10 глава, коли апостол Петро прийшов в дом Корнілія, сказав таке слово. Петр, написано, 34 стих, Петр отверз уста і сказав, «Істинно познаю, що Бог нелицеприятен». Євангелія Марка, євангеліст Марк нам розповідає про земне життя Ісуса Христа, 12 розділом ми читаємо таке слово. Тринадцятий вірш нижче. «І присилають к нему некоторых из фарисеев и иродиан, чтобы уловить его в слове. Он же, придя, говорит, они же, придя, говорят ему, то есть Иисусу Христу, «Учитель, мы знаем, что ты справедлив, не заботишься об угождении кому-либо и не смотришь ни на какое лицо, но истинно пути Божию учиш». Ті, які прийшли, дали ось таку характеристику Ісусу Христу, Сину Божому, що справедлив, не заботиться об угождені комусь, либо це лицеприятія. От, коли людина заботиться, як угодити, дивиться на лице, з одне там, друге. І не смотриш ні на какое лицо, но істинно пути Божие учиш.
Важні місця, і вони зводять нас до однієї думки – лицеприятія. Написано за Корнілія, він мав положення, він був сотник, язичник із полка італійського, написано «благочестивий, боящийся Бога, со всім домом своїм, много, творивши много милості, всегда молящийся Богу». По внешності, я думаю, як дивились на цього чоловіка кожен, була зовсім думка друга. Навряд чи цей чоловік Бога боявся, воєнний чоловік. А що він милостиню творив, що він молився до Бога. І коли апостол Петро прийшов по откровенню в його дім, і особливо тоді, коли побачив, що Дух Святий зійшов на всіх присутніх в домі, коли він проповідував, Бог не лицеприятен. Во всякому народі, боящийся Його, угоден, приятен Йому, нині познаю, що Бог не лицеприятен. Я, що таке лицеприятие? Це чоловікоугодні, угоду чоловікоугодничество. Чоловікоугодничество. Це отношення до кого-небудь з предпочтенням. Хто він є? Хто він мені приходиться? Ми можемо облічати посторонніх, других, а своїх близьких прикривати. Це все робимо по лицеприятію. І мати откровення, розуміти і відноситись правильно. Коли брат розказав про казахів, в мене прийшли деякі думки. Я пам'ятаю моїх земляків, не буду називати ім'я фамілію, вони живуть в Каліфорнії, але не в Сакраменто, зразу скажу, поблизу. Коли вони приїхали і йшли в перший чи другий раз зібрання, і разом йшов один нех, чорний йшов. Вони на нього так подивилися, на Україні не зустрічалися з такими людьми, темношкірими. І вони так негарно сказали про нього, що він для них він дуже низько стояв. І вони сказали голосно, вони не знали, що він знає мову руську. Можливо, де вчився в Росії. Коли вони сказали, йдуть далі, вони йдуть в зібрання, приїхали, і він йде. Але пройшовши якийсь час, він до них підходить і каже по-русски, каже, ви йдете в собрання? Вони кажуть, да. Почервоніли, змінились. Він каже, і я теж. Ви йдете молитись? Кажуть, да, і я теж. Ви йдете прославити Бога? Вони кажуть, да, і я теж. А тоді каже, а що ви тільки що сказали? І вони, немов би кажуть, язика проткнули, знали, що сказати йому. Буває таке відношення. Він каже, що яка Бога, що ви попали на мене, не на другого, може була б друга установка склалась і все. Часто буває нас, дивлячись на обличчя, наше відношення міняється, по-другому ми сприймаємо те чи інше. Знаєте, я був в Сибірі, в Кургані, в обласному центрі Западної Сибірі, був там в собранні і отримав урок на все своє життя. Ще був молодий, в мене було двоє дітей тоді, там працювали з братами, все. Після зібрання до мене підійшла одна старушка і просить мене прощення. Я її перший раз бачу, я її зовсім не знаю. А вона підійшла до мене і каже, брат, прости мене, я о тебе дуже плохо подумала. Я закінчував зібрання, там все. Вона потім підійшла після зібрання до мене і каже, брат, прости мене, я о тебе плохо подумала. Може, одежа не відповідала, може, зачіска, може щось на обличчі. Часто в нас так буває. Бог не лицеприятен. Нет лицеприятия у Бога. Петро повторює апостол, що каже, нині познаю я не лицеприятия у Бога. Він буде правильно судити. Він не буде дивитися на цвіт кожи. Він не буде, до якої раси ти належиш. Абсолютно ні. Ми їдемо в Африку туди, до чорних, а тут від них тікаємо. Ми їдемо в Мексику, а тут не хочемо близько бути. Таке слово вже не кажемо мексиканці, мекси тільки. І все, і так далі. Але у Господа не так. Бог хоче, щоб всі люди спаслись і достигли познання істини. Якщо поступаємо з лицеприятієм, Яков каже, то гріх ділаєтесь,
те и пред законом становитесь преступниками. Я не чув, щоб взагалі це приятие когось на вилочку брали, на замечание, якесь взискання. Але написано, що гріх делаєте. Час наш для скорочення, я скорочу. Я читаю 2 глава Іакова, ми йдемо до молитви. Браття мої, імейте віру в Ісуса Христа, нашого Господа славу, не взирая на лица. Ибо если в собрание ваше войдет человек с золотым перстнем, с богатой одеждой, войдет же и бедный, скудной одеждой, и вы, смотря на одетого в богатую одежду, скажете ему, тебе хорошо, сядь здесь. А бедному скажем, ты стань там, или сядь здесь, у ног моих. То не пересуживаете ли вы себя, в себе, и не становитесь ли судьями с худыми мыслями? И 9 вірш. 8-9. Если вы исполняете закон царский по Писанию, возлюби ближнего твоего, как самого себя, хорошо делаете. Но если поступаете с лицеприятием, то грех делаете, и пред законом оказываетесь преступниками. Боже слово каже, щоб ми мали віру в Господа Ісуса Христа. Чому? А без віри угодить Богу невозможно. Надобно, щоб приходящий к Богу вірував, що Он є, і іщущим Його воздает. Я прочитав, Іаков каже, імейте віру Господа Ісуса Христа, імейте, не взирая на лица. То родина, то закрите, то відношення, лицемерие, лукавство. Бог не лицеприятие. Ісус Христос, Бог, явився в тілі, за нього казали, не дивиться на лице, не бере дарів, істину путі Божу учить, не смотрить на лице. Він міг облегчати фарисеїв і словами докоряти їх. Там, де вони лицемірили, стояли на перехрестях вулиць, довго молилися, розкрили одежд своїх, розширяли. В синагоги приходили, щоб всі говорили «учитель, учитель». Він каже, ви гроби окрашені. Це снаружи, це видимо, це внешно, а внутрі ви сповнили лицемерія, лукавство, всякого коварства, обличав. А з другої сторони казали, він друг митарів і грішників, ішов до людей низького положення на той час. Тому що він казав, що нездоровий ледь нужду, но во враче, но больний є. Я прийшов призвати не праведника, а грешника в покаянію. І не роба радується, коли грешник кається. Сьогодні добрий час проповіді Євангелія. Не взирая на лица. Це дуже важливо. Бог буде судити тайні діла чоловіків. Може, подумала не так сестра? Може, щось думка? Я не знав, про що вона думала. Не обов'язково це було сказати, але мати чисту совість перед Господом. Прийти і сповідувати, сказати, відкрити. Неправильно навіть подумала, не то, що був би неправильний який-то поступок. Так важливо. І Боже Слово каже, браття мої, імейте віру в Господа Ісуса Христа, нашого слави, не взирая на лица. Будь то в собранні написано, якщо прийде, о, приймаємо. Знаєте, одні ті речі, одного так, другого так. Кажуть, це Івана, це Іван Іванович, знаєте. О, не взирай на лица. Ми повинні бути іскреними, ми повинні бути справедливими перед Господом. І Боже Слово каже, я взяв сьогодні урок в нашому собранні. Велике собрання чи мале, ми стоїмо перед Господом. В собранні головне почути голос Божий, війти в присутність Господню. Іноді трудно, а преграда стоїть, а препятствія, призрели, унізили, сказали, допустили мислі. І все це стоїть великою перешкодою для общення з Господом. Але церков Його – це народ ізбраний. Люди, рождені свише від Бога. Народ святий в уділі, соєднений в одно. Це тіло Ісуса Христа, це Його церков. І ми в заключенні нашого собрання в молитві прийдемо перед Господом. Якщо було лицеприяття, лицемерієм скажемо Ісусу, що мати свободу, дерзновення і відчути, що Господь в нашому собранні, Він по-особливому говорив до нас. Може, внешність гарно співав, але через той спів Господь нам говорить. Не взирає на лиця, браття проповідували, взяти щось в своє серце, вихитячи з чому з цього собрання, і хай Господнє ім'я буде прославлено, схилим коліна, помолимося перед Господом.